наші шановні, любі глядачі, прокидайтеся, скоріше недільний сніданок розпочинається. Зараз 9-та, а отже настав наш час. І сьогодні, як завжди, ми готуємо щось смачненьке. Що саме, знає наша чарівниця, майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку! Що таке приготуємо сьогодні? Сьогодні з вами приготуємо такі смачні булочки «Ромашка». Ага, ну як завжди щось цікаве, я не буду зараз вдаватися там в подробиці, тому що все одно вас нічого не випитаєш, потім вже з дітьми дізнаємося, як це робиться. Угу. А в нас багато-багато помічників. Доброго ранку вам! Доброго ранку! А ну розкажіть, як кого з вас звати? Мене звуть Таня. Мене звуть Саша. Мене звати Юля. Мене звати Валя. А тут Маша. Умніці мої. А в нас також повна студія наших веселих батьків, які будуть чекати, коли ви приготуєте. Як вас звати? Мене зовут Сергій. Мене зовут Галина. Мене зовут Іра. Мене зовут Інна. Мене зовут Света. Дуже приємно, я рада вас вітати. І не будемо довго тут щось говорити, тому що дуже хочеться дізнатися, що це за такі булочки-ромашки. Якщо ви також хочете дізнатися, то залишайтеся з нами, у нас як вдома. Отже, ми вже на нашій кухні, помічники. Готові, так? Отже, що нам потрібно для того, щоб спекти ту саму смачну запашну ромашку? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Дівчатки, я подоросла ще, які попросю очищувати яблука. Таку скоринку беріть, отак очищуйте. Зрізуйте, вмієте так зробити, да? Так зможете? Так, очищуйте тоненько, потім ми їх розріжемо, і ви будете їх натирати на терці. Добре? Очищуйте поки. Дівчатка, так. Саме менше ми з вами попросимо її збити яйце. Нам треба буде в тісто замістити. Так беріть його і збивайте, добре? Беріть виделечку. Так, дівчатка, ви будете просіювати борошно, щоб у нас були вироби такі пухкі, смачні і легкі, добре? Да. Тримайте сито, а ви будете отако брати ложкою і всипати борошно у сито, а ви будете його просіювати, отако тримайте. Дайте трошки, тако тримайте, щоб вам було, ні, тако, да, тримайте його, щоб було зручніше. Тако бере долоньку і тако, отак, просто постав ручку, да, отак, так, тряси, і воно буде просіювати, зрозуміло? Так, давайте, насипайте борошно, тільки ложку тримайте рівно. Дівчатка, беріть її, да, очищуйте, давайте, я вам зараз ще допоможу. Можу вам дати такий ніж? Як ви думаєте? Дать? Давайте. Очищуйте тоді таким ножем, а я буду таким очищувати швиденько. Скориночку, так? Мама казала, так і буде. Ні, ну так мама точно не просила. Саш. Аліса Іванівна не впоралася. Ага, не встигла, так? Да? Не встигла, стратила ти, Аліса Іванівна. А вбити мене ще. Застрельте. І ми теж. Тож дітки вже просіяли все борошно. І ми можемо з вами починати замішувати тісто. Дріжджеве безопарним способом. Сипаємо до просіяного борошна дріжджі. Сухі дріжджі. Вони зразу додаються до борошна. Додаємо трохи ваніліну, щоб тісто було запашне. Перемішуємо.
Давайте, Таня, беріть, перемішайте борошно з дріжджами і ваніліном. Так, Саша, а ви всипайте цукор. 4 столові ложки. 4 неповні ложки вклали. Економія – це добре, але буде несмачно. Так, дівчата, молодці, да, все перемісили, рівномірно розподілили дріжджі, да, серед борошна, молодці. Тепер вливаємо склянку води, давайте поступово, а ви тако замішуєте. І давайте частину яйця збитого. Ви добре взбили, так? Да? Маша? Так, молодець, Маша. Вливайте воду, вливайте. Маша любить їсти кашу. Я дізналась. Так, підніміть аж сюди. От, і вливайте. Частину яйця ми вливаємо, частину залишаємо для того, щоб потім змастити наші булочки. Замішуємо тісто, тако ставимо ложку, тако і колотимо. Давайте. Сильно? Зможете? Так. Так, замішуємо до однорідної маси. Так, тісто замішане, ви бачите, да, воно збирається такою грудкою посередині вашого посуду, відлипає від стінок посуду і має таку однорідну масу. А ми поки що приготуємо ще начинку яблучну. Додамо до яблук корицю з цукром, ваніль і перемішаємо. Будемо чекати. Чекаємо не просто так, чекаємо з корицю. До вашої уваги рубрика «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Те, що ми вважали просто заїкуватістю, сучасні медики та психологи називають не просто дефектом мовлення, а хворобою. Заїкання по-современному зараз називається логоневроз. Це заїкання вже старий термін, логоневроз, судороги речевого апарата, которые в основном наблюдаются у детей с 3 до 5 лет. Поэтому этот возраст должен быть со стороны взрослых очень внимательно оценивать его речевую функцию. Отже, в чем укрыется причина розладу? В первую очередь это педагогическая запущенность, когда в семье нет условий для воспитания ребенка, для уголка для его игры и вообще напряженная обстановка. Вторая и очень важная проблема – это слабость нервной системы. Наши дети очень ранимы, нервная система очень тонкая, поэтому любое антипедагогическое применение к ребенку сказывается на речи. Одной из причин является испуг ребенка в разных ситуациях. На улице, в магазине, дома. Боль тоже является причиной заикания. Физическая травма, естественно, потому что физическая травма с душевной, она переживается, это тоже причина заикания. И самое такое, с одной стороны, очень смешная причина заикания – подражание. Если у ребенка авторитетный человек перед ним, то он старается ему подражать во всем и даже в заикании. Прислухайтеся до свого малюка, і тоді вчасно зможете виявити перші ознаки заїкуватості. Це повторення першого слова в слові. Це повинно батьків насторожити. Второй признак логоневроза – це наличие призвуков перед словом, когда ребенок тянет и а. Но это не обязательно, это просто одна из причин, которая должна насторожить. И остановка в середине слова. Ребенок начал произносить слово и остановился. То есть вот такие вроде незначительные признаки, потому что как-то родители более привыкли видеть явные признаки заикания, а здесь просто они незначительные, но нужно к ним относиться очень внимательно.
Як допомогти дитині подолати цей розлад у мовленні, щоб він не залишився надалі? В першу чергу це речові заняття, тобто логопедичні заняття, на яких отрабатывається в першу чергу речове дихання. Тому що ми произносимо фрази на видохі, і об'єм легких має відповідати фразі, яка состоїть із 6-8 слов. Тобто на одному диханні произнести всю фразу. Вторая – це отработка голоса ребенка, темпа речі і, звісно, постановка звука. Важливу увагу треба приділяти релаксаційним вправам. Упражнення розслаблення організму, тому що діти з заїканням, вони всі, у них всіх гіпертонус. Вони всі настільки зажаті, настільки зжаті, що релаксаційні упражнення, вони просто потрібні і обов'язкові. І, звісно, потрібно постійно тримати зв'язок зі спеціалістами. Спеціальні речові упражнення з двигательними функціями, супроводжуючися музикою. Или наоборот, двигательные упражнения, сопровождаясь с речевыми и с музыкой. Отработка темпа речи, ритма речи. И, конечно, обязательно беседа с врачом. Это психиатр, это невропатолог и также педиатр. Потому что в основном вот последнее время сейчас считается причина... Заикание – это неправильная работа диафрагмы. Но поскольку мы знаем, что диафрагма соединяет брюшную полость и грудную, а грудная у нас отвечает за дыхание, то иннервация, нарушение иннервации диафрагмы вызывает заикание в речи. А без медицинского вмешательства, медикаментозного лечения, физиолечения логопед справиться не может. Поэтому обязательное, конечно, консультація з врачом. Тісто наше вже готове. Воно, дивіться, в скільки разів більше стало. І ми готові формувати ромашечки смачненькі, так? Так. Да. Діти готові? Так. Да. Тож що робимо? Да? Угу. Будь ласка, я вас запрошую, попрошу, змастіть олійкою наш пергамент. Так, а з дівчатками ми будемо з вами викладаємо тісто на стіл, будемо підкачувати у джгут і розрізувати на 10 однакових частин. Ви вмієте рахувати? Так. Так, зараз побачимо, які ви правні господині, як ви зможете поділити тісто на 10 рівних частин. Хто буде спробувати? Я. Так, давайте тоді по черзі, так? Я також вмію рахувати. Ви теж вмієте рахувати? Дуже добре. До 10. Може, тоді ви поділите нам? Обов'язково. Так, дуже добре. А ви мені ромашку дасте? Так. Дітки, дамо ромашку? Дасте мені одну ромашку, діти? Є якась така невпевнена тиша. Не думаю. Я так відчуваю, що нічого не отримаю. О, це сезонна. Це джгутик. Підкачуємо тісто в джгут. І будемо ділити, спробувати на 10 частин. Будь ласка, хто буде перший? Тільки ви не ріжте, а тако, просто притискуйте, ми з вами порахуємо, скільки виходить у вас 10 чи ні, добре? Давайте, не треба різати, просто так притискуйте, добре? Так, 2, давайте, дівчата, рахувати. 3, 4, підходьте вам, щоб було зручніше. 10, ура, все вийшло у нас 10 частин, тож ми можемо з вами їх уже розрізувати рівненькими частинами. Давайте, розрізайте. У вас вийшло, да, підтримуйте тісточко, розрізайте. Зможете? Обережно тільки пальчики, добре? Да. Зараз кожна відріже собі шматочок тіста. Не пальчики, а тісто, добре? Так, будьте дуже уважні. Ви будете різати, дівчата? Так. Да. Підходьте, Саша. Беріть далі, ріжте ножі. Підходьте сюди, з цього боку. Маша, чому вони нам не дають нічого робити? Так, а ми зараз будемо підкачувати кульки. Отако беріть кульку, так притискуйте тісто. Так, до столу підкачуйте. Борошно. Борошно, так, ручки, так. Присипайте борошном. Так, молодці. І
Так, притискуємо до столу, тако підкачуємо такі кульки. Добре, кругленькі? Гарненькі. Це для кого булочка? Для тати чи для мами? Інна. Для кого? Для мене. Для тебе? Так. А, зрозуміло. Якесь необережне питання. Все, да? Ви вже попрацювали. Дуже добре. Зараз будемо ще робити ромашку з яблучком. Давай, ви пам'ятаєте, що наші булочки називаються ромашки, дівчата? Так. Добре. Я теж люблю ромашку, і коли я покопаюсь, буде ромашка. Коли я копаю, у мене буде ромашка, коли я копаю. Молодець. Таку, зроби ручками таку. Молодець, давай. Все, збираємо все, да, зі столу. І будемо розкачувати качалками, так? Я теж. Я теж. Всі зараз будемо розкачувати? Так, да, я теж. Кружальці. А я теж можу. Можна, що я потім... Тримайте качалку. Розкачу. І таке, як кружальце, таке гарненьке, добре? Не сильно велике, можна, щоб рівненьке, добре? Таку, давай. Такий? Так, такі, да. Такі. Беріть тепер шматочок, розкачуєте кружальце, щоб воно було рівненьке. Давайте я подивлюся, що у вас тут вийшло. Підрівняю. Так, дівчатка. Маша, вже все. Вже нормально. Так, сильно не розкачуйте, щоб у нас було гарненьке таке кружальце, рівненьке. Тут тоненьке, а тут товстеньке. Треба, щоб воно рівненьке. Тому так тоненько, да, розкачуємо. Давайте потихесенько, так, щоб вирівняти наше кружальце, щоб воно було рівненьке. Молодець, тепер у нас вже гарне кружальце. Бачиш, яке вийшло? Треба рівномірно розкачувати, так обережненько, ніжно. Ну, бачите, таке м'якеньке тісто? Пушисте таке, так? Да? Пухкеньке. Ми з вами просіли борошно, щоб у нас були булочки такі пухкінькі, так? Да? Молодець. Давай тобі трошки допоможу, так? Да? Щоб більше воно рівненьке було таке кружальце. Дуже добре. Так, кому ще треба качалка? Так, що тепер ми з вами далі робимо? Дівчата, готові вже? Яблука. Яблука будемо кладати, вірно. Маша знає. Вірно, вона дуже, я бачите, така. Молодець. Вона все побачила і все знає. Так? Всім хватить, Маш. Так, всім. Всім хватить. Десь один. Всі сім. Всі заберуть домой. Всі заберуть додому? Боже, яка хозяйська дитина. Всі заберуть все додому. Мами, папа, всі заберуть. Всіх-всіх нагодуємо, всім заберемо додому. У нас така гарна сьогодні компанія весела, так? Так. Да. Давайте вже яблука класти. Так, да, давайте. І так, тепер кружальця нам треба розрізати, зробити таких 5 надрізів. Але щоб вони були такі симетричні. Так, не дорізаючи до середини. Так, 2, 3. Тепер на кожну половинку нам треба вкласти наші підготовлені яблука. Яблука ми натерли, додали цукор з корицею, ваніллю. У нас запашні, така яблучна начинка вийшла, так, дівчатка? Ми старалися з вами. І далі тепер на кожну таку пелюсточку треба вкласти невелику кількість яблучок. Зараз я вам дам кожному ложку і ви будете укладати, добре? Давайте я покажу вже одну, один виріб такий. Одну ромашечку. Ви потім будете далі формувати. Домовились? Дивіться далі, дівчата. Тако загортаємо пелюсточку, притискуємо. Тако притискуємо на середині її. І виходить світочок. Так, і виходить в нас така квіточка, да? Так, дивіться, яка в нас буде вона гарненька. І ще ми її прикрасимо, таку нашу серединку, таким гарненьким шматочка цукатів, зрозуміли тако? А можна таку? Двома?
або трьома. Давайте подумаємо, зараз ми всі зліпимо, да? Сформуємо з вами булочки такі, а потім подивимося, якщо у нас вистачати буде, ми з вами і три покладемо, добре? Добре. Ви запам'ятали, як робити? Ні, мені здається, якщо додати ще кольорових цукатів, буде ще краще. Давайте так з вами і зробимо. Якщо ви так бажаєте, будемо робити таку гарненьку квіточку. Ну так, дивіться. Так гарніше, діти? Так. О, і смачніше. 4. 5. Досічка, не стой. Так, ти дуже багато кладеш начинки, у вас потім квіточка не вийде, вона у вас буде начинка випадати. У вас сьогодні пелюсточки вийде, мабуть, на всі 5, і ще й сусідки хватить. Так, да, да, потрошки. Так, ліплюйте спочатку отаку разом, отаку разом, і потім на середину, отаку все. На середину, все, все, сонечко, отаку, да. Давай, два кінчики зліплюй і на середину їх притискуй. Ні, спочатку їх разом. Так, накладай тепер начиночку, то будемо заліплювати, так? Це буде вимазуватися стовбом. Начиночку, так, давай. Я тобі допоможу, добре? Вийшло? Да. Вийшло у нас ромашечка. Я тоже. Так. Давайте її тепер перенесемо на деко. Або давайте вам посуньмо ближче. Щоб ми з вами не... Так, дай цукати вам дам. Звичайно. Достанете, покладете на деко чи ні? Так. Дайте нам цукати. Вкладайте всерединку теж. Красненькі, хочеш ще які? Багато, да, поклали, не можете зліпити, то ще я вам і казала. Зелений, треба покласти, гарненько. Ходіть тепер цілувати. Аліса, сказати. Що добре? Добре, я люблю випитись. Я люблю, і ще там касетки. Тут вкусно. Красота. Перекладу. Вкусно. Перекладу вашу. Вже грає Машечка. Давайте слідуючий шматочок. Тільки обережно. Да, старайтеся, дівчата, робіть це вправно, щоб нашим батькам сподобалося, так? Да? Так. Будемо пригощати їх. Так. Да. Так, давайте. Тепер що робимо? Яблучко. А, кладемо яблучко? Так. Да. Угу, давай. Ці краєчки треба, щоб вони всі з'єдналися, розумієте? Uh-huh. Щоб ось квіточка тримала форму, отаку притиснути на середині. Начинку старайтеся, щоб на середині не було її, інакше вона потім, бачите, буде руйнуватися форма. Які кладеш, кажи? Якого кольору? Красненький. Красненький спочатку, давай. Потім. Ще один красненький. Ще один красненький хоч? Ну, давай. Так, давайте я вас попрошу, ви будете і нам далі красненький допомагати. Да. Давайте. О, так що, гарніше? Так, да, гарніше. У нас тут зайві конфети залишилися, нічого? Ще дівчата ж формують, ви бачите квіточки? Так, давайте я вас попрошу, ви таку берете збите яйце, йдіть сюди до мене ближче. Так, і таку... Змочили пензлик і отако давайте змащуйте, щоб вони були такі гарненькі, добре? Давай. Змащуйте, бо ми поки сформуємо, вже тісто підійшло. Оранжево. Дівчата, можна дорізати до кінця? Ага. Будьте дуже уважні, інакше можна ж виріб сформувати не дуже гарний. Так? Ви дасте ще дівчатам цукати? Можна взяти? Тримайте, дівчатка. Тільки небагато, будь ласка, хай беруть. У нас все підраховано. Скільки повинно залишитись для проби. Так, і ви зараз покладете ці квіточки, да, чи цукати? Давайте на квіточку посередині. Вкладайте. Вони там помістяться. Все, ви вже зробили, можна переносити ваш виріб. Давайте, я вам допоможу. Я
нас будуть вкусні пиріжки. Дуже смачні пиріжки у нас. Mm-hmm. Так. Булочка ромашка називається. Так, да, булочка ромашка. Я дуже вкусна. Вот ромашки. Вот ромашки. Да. Там ще сімочки. Угу. Це соняшник. Сформовані вироби витримуємо розтоювання 10 хвилин в теплому місці. І потім будемо випікати. Зараз дівчата змащують, воно тісто вже підходить. Так, дівчата? А випікається скільки? Випікаємо при температурі 230 градусів 10 хвилин. Ну, а поки наші вироби підходять та випікаються, ми з вами переглянемо недільний майстер-клас, з якого дізнаємося, чим ще зайняти наших дітей. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Сьогодні до нас в гості завітала ось така гарна качечка. Але вона трошечки сумна, тому що в неї немає друзів. Хочете розвеселити качечку? Так. Тож давайте зараз для неї зробимо маленьких каченяток. Для цього нам потрібні ватні диски, фарба, ножиці, клей, водичка і пензлик. І ось такі зелені, можна іншого кольору, аркуші паперу. Спочатку нам треба приклеїти ватні диски. Намазувати будемо ось так всередині трошечки. Тепер інший диск нам треба розрізати навпіл. Ми складаємо і ножицями розрізаємо. Тепер якого кольору у нас качечка буде? Жовто. Жовто, правильно. Ми зараз зафарбуємо ці два диски, які ми приклеїли, жовтою фарбою. Щоб краще розфарбувати, треба брати побільше водички на пензлик. Розфарбовуємо нашу качечку. Один ватний диск розфарбували, тепер розфарбовуємо другий. Тепер нам треба зробити лапки, і поки висихає фарба, дві лапки. Один дзьобик. І дзьобик, правильно, сонечко. Тепер ми можемо їх приклеїти. Дзьобик. Лапки. Лапки. Тепер наша фарба вже підсохла, можна наклеїти крильце нашої качечки. Також його тепер можна розфарбувати жовтою фарбою. От схоже стає на качечку? Так, а лапки красні. Червоні лапки будуть у нас і червоний дзьобик. А крильце жовте. Жовте. Тепер будемо розфарбовувати червоною фарбою. Червоний дзьобик. Червоні лапки. Червоні лапки. Ще в нашої качечки не вистачає ока. Якого кольору ми зробимо око? Чорне. Чорне, правильно. Ось тут поставимо. Чорне теплишко. Так буде в нас око. Ось така гарна качечка у нас вийшла. А тепер давайте спробуємо зробити качечку разом.
Подивіться, наша качечка вже посміхається, тому що ви зробили для неї ось таких гарних маленьких друзів каченяток. Твердит мне мама, твердит с утра до ночи, чтоб я играла гаммы, этюды, но и прочие. Боится моя мама, что руки я испачкаю, увидеть меня в жажде известною скрипачкою. Концерты и гастроли уже готовит папа, ждут меня со скрипкой Одесса и Анапа. Мне жаль моих родителей, но я скрывать не стану, что у меня сейчас совсем другие планы. Буду я канатоходкой и с начала до конца, путь пройду походкой кроткой и замру у людей сердца. В тишине ли звон каната станет музыкой для всех, как мажорная соната, но то звонкой отзовет сама. Пусть затихнет скрипка, затихнет на мгновенье, и долог путь до зыбок затихнет за волненье. Лишь барабана дроби проводя до удачи, я улыбнусь, наверное, ей, а скрипочка заплачет. Дівчатка, давайте з вами подивимося, що ми з вами приготували. Дивіться, які у нас вийшли булочки, які ми будемо пригощати наших рідних. Косичками. Ромашками, да? Вони трошки так склеїлись, тому давайте зараз їх відділимо один від одної. Ми зараз з вами прикрашимо ще тарілочки, поки булочки наші трошки простигнуть. Дивіться, наші булочки можна прикрасити топінгами у вигляді такого листочка. Гарненько, да, так намалювати наші булочки. Похоже, листочки такі, да. Хто там буде слідуючи малювати? І далі присипаємо цукровою пудрою нашу булочку таку тут трошечки. І можна вже пригощати. Будь ласка, давайте, хто буде слідуючи малювати. Можна змістити булочку трошки на бік і малювати цю залишену частину, так? Так, а ми з вами давайте поки що будемо присипати цукровою пудрою, так, булочку? Давайте, беремо невелику кількість, так, давайте. То потрошечки, ви бачите, зараз присипали всю красоту таку. Беремо толоньку, таку, став ручку ровненько. Будемо, да, потрошечки, потихесенько, потихесенько, легесенько. Музика.
Так, все, ми готові пригощати наших любих матусь, так? Запрошуємо їх до нас. А поки наші смачненькі ромашечки трошки вистигнуть, а матусі підійдуть, переглянемо разом недільну афішу, з якою дізнаємося, куди ще може піти всією сім'єю після нашої програми. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма, о 17.00 дитяча дискотека. Театр «Ляльок» запрошує на виставу «Гусеня» об 11.00. Разом з вами спробуємо звільнити гусеня і провчити лисичку. Герої казки чекають на вас. Ось такі смачненькі ромашечки в нас вийшли, а які гарненькі. Я думаю, що у вас вони також отримуються. Тільки дотримуйтесь того рецепту, який зараз ми повторимо. Для смачних ромашок нам знадобляться борошно 500 грамів, окріп 200 грамів, дріжджі 1 чайна ложка, цукор 200 грамів, маргарин 100 грамів, яблука 1/2 кіло, ванільний цукор, кориця, цукати. Недільний сніданок добігає кінця і, на жаль, вже ранок закінчується. Я думаю, що ви смачненько поїли разом з нами. А за тиждень вмикайте телеканал «Миколаїв» о 9-й годині. Ми обов'язково вас розбудимо без будильника і скажемо: прокидайтеся і залишайтеся з нами, у нас як вдома. Да? Да.